Вітання всім! Сьогодні знову йдемо по грибочки. Дуже гарна погода. Надіємося, що щось буде. Білячки. Шукаємо ще. Що це у нас? Білячок. Відриваємо. Гарні. Гарні білячки. Але вже трошки відживши свої. Ось така грибна місцина. Але поки грибочків немає. Шкода, що не можна передати запах, який є тут в лісі. Ще нема техніки такої. Слимачок. Такий грибочок. З рубрики не встиг. Ось такий був гуляк. Гарний. Thank you.
Wow. Ой. Це Роман додому з грибами приїде. Ти шкода, що куляк не взяв. Що на гриби їх? О, ти гарний. Файн. Два краси.